чоловіків. Отож, це забіг фінальний одразу. В фінальному забігу одна із головних зірок Марія Шаталова, лідер українського сезону. В Кіровограді в червні вона виграла тут, виграла з результатом 10-0-3. Ну, а норматив достатньо високий. Норматив 9-44 і 0. Ну, правда, Марія Шаталова бігла. Так близький до цього, показувало близький до цього результат, 944-91, правда було це 3 роки тому, але було, значить може. Ну і Оксана Райта, ще один призер юнацьких олімпійських 2020 року, не було, правда, після тих часів, після того серйозних призів, це Марія Шаталова. І у неї соло-рейд, і соло-рейд цей ми будемо ще з вами бачити, очевидно, довго, тому що наступні найближчі суперниці достатньо далеко, тому зараз звернемо увагу на стрибки у висоту, де йде остання спроба на 2.20, і де Артур Колесник взяв з третьої спроби, тобто приєднався до тих, хто продовжує боротьбу, взяв з третьої спроби висоту 2 метри. 2 метри 20 сантиметрів. Все, работаем на высоту. Все, высота, высота. Вася, на высоту и Дима, на высоту. І Артур Колесник, 20-річний хлопець з Миколаєва, взяв з третьої спроби. І, ну, як мінімум, у нього вже є бронза чемпіонату України, але баталія, звичайно, продовжиться за медалі, тому що кожна наступна висота, вона хоч і складніша, але все одно на ній всі рівні. Наступна висота у нас 2 метри 25 сантиметрів. Не зря ти сьогодні вспоминав про Миколаївську школу прыжков висоту, да, от, пожалуйста, воспитанник уже на чемпионате Украины. Конечно, хотелось бы, чтобы результаты были повыше. Конечно, хотелось бы, чтобы мы увидели сегодня хотя бы 2.28 в исполнении. Впереди посмотрим. А мы напоминаем, что подъем высот 2.25 у нас еще 5 сантиметров. И потом следующая высота по 3 сантиметра. После 2.25 по 3 сантиметра поднимаются высоты. 2.28 будет сегодня возможность у участников соревнований, если преодолеет 2.25, пристреляться, скажем так, на этой высоте. Ну, это же первая спроба была у Андрея. 2.25 он с первой спробы не взял. Я вот не вижу. Дима крупно, мне не дают. Ну вот как-то странно, да, смотри, хорошие слеклись высотой, а там продолжаются соревнования, девочки бегут, да? Ну, там же змагання не дуже, там просто біжать, да. Скільки там... Добегают. Да, добегают. Два круга осталось девочкам до финиша, и мы тогда еще успеем, наверное, посмотреть и попыточку, и финиш девочек в беге на 3000 метров с препятствиями. У Артура Колесника зараз спроба, очевидно, має бути, після чого ми вже будемо дивитися Стіплчез, да? За фінішем Стіплчеза. Артур Колесник пішов на місце для розбігу. Марія Шаталова лідирує дуже впевнено. І тут тільки питання, я так розумію, що в результаті. Якщо вибігти її з 10 хвилин, я думаю, що вона буде задоволеною. А підозрюю також, що не дуже стоїть питання про виконання норматива. Норматива? Давай все-таки на всякий случай ми озвучимо норматив. 44 норматив у жінок в стіплчезі. Ну, а у Марії Шаталової нинішнього сезону 10-0-3. Тобто... Последній круг у дівчинок і попытка на висоті. У Колесника. Ні, і ми переходимо на Стіплчез. Давайте подивимося. Дивимося, принаймні, хто за Шаталової і...
які розриви. Ну, сказати, що прям там великі такі суперрозриви, вона собі заробила свій гандикап і спокійно його... Ну, як сказати? Ну, догнати її буде вже достатньо сложно. Ні, догнати ні, але так, щоб можна було... Я боявся, точніше, що там буде... На круг відставання, да? Від другого місця. Вона і так на коло накриває там багато кого. Але... От ми сьогодні з тобою десятиборі, многоборі, найсложніший вид, тяжеліший. Посмотри, як дівчонки... Дівчата тонуть там просто. Добігають із останніх сил. Ну що ж, Марія Шаповал здобуває, Шталова здобуває... Уверенную, да. Победа на чемпионате Украины. Да, мы сейчас не говорим о нормативах, о результатах, об отборах на чемпионат мира, но победа есть победа. Мы поздравляем спортсменку. Наталья Султан стоит срібною призеркою из Тернополя. Ждем результатов. Зачем? Я так понимаю, что это Виктория... Вікторія Львова Грицак. Да, Вікторія Львова. А, ні, Вікторія. Ні. Так, а що ж буде третім? А от зараз ми з тобою узнаємо. А от третє місце на коло і... Да, відставання на круг. Ні. Ну, в общем, давайте мы дождемся официальных результатов и уже будем понимать, кто же занял третье место у девушек на 3000 метров.